Даша. Привіт, Даша. Ти дуже класна, добра, позитивна, щедра людина. Це ті якості, за якими тебе дуже сильно любимо та поважаємо. Хочу побажати, щоб тебе завжди оточували такі ж самі добрі і душевні людішки, да? І щоб все те добро, яке ти нам бажаєш, щоб воно до тебе поверталося вдвоє. А також хочу тобі побажати, щоб ти вогник в очах твоїх ніколи не згасав, щоб твій креатив і твоя родзиночка ніколи нікуди не пропадали і була завжди поряд з тобою. От, щастя, здоров'я, тобі все саме найкраще, всіх благ. Все. Цілую, люблю. Новий дует, тут не дует, нова група Форсайт. Бажаю багато подорожей і гастролей, і будь завжди на висоті. Привіт! Ми в ту сторону йдемо. Тіні Кароліна. А хто? Давай себе переробимо, можеш? Давай. Ти я. Ні, Кароліна. Ти Кароліна. Даша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю гармонії, натхнення, яскравих емоцій та приємних моментів. Ти дуже талановита, добра, яскрава дівчина. Ти приклад впевненості, наполегливості та щирості. Дякую тобі за те, що ти у нас є. Ура! Да, ви взагалі не прийшли, ми для вас сьогодні вивчили найбільший шматок за всі часи, коли ми вчили. Yes! Мені понравилась фраза Аліни, де вона написала, що ти робиш нас намного більше, ніж ти думаєш. Це правда. Так. Спасибо тобі, Рома. День народження, я хочу побажати щастя, здоров'я. І всього цього банального, але це дуже важливо, хоча й банально, всі так бажають. Але ще я хочу побажати, щоб ти була завжди залишалася такою енергійною, позитивною і сповна багато нових ідей. Тому що в тебе їх дуже багато. Ти так придумаєш ці танці, я не знаю, звідки ти береш ці ідеї. Я так зовсім вже не можу. Але, як ми всі знаємо, ти дуже любиш танцювати. Ти знаєш всі. І я хочу тобі побажати, щоб ти зростала в танцях, зростала в тому рівні, і щоб в тебе було ще натхнення дуже-дуже довго, щоб ти завжди мала багато ідей. Все, я вже сказала, але можна ще. І щоб твій рівень в танцях зростав до ще вищого. В тебе зараз дуже високий рівень, ти дуже класно працюєш, але ще вище. Ти завжди класно і круто бути ще вище, ніж ти зараз. Хоча ти і зараз крута. Так що, Даша, з днем народження! Тепер саме зручна частина, це хлопучка, ну ладно. Давай! Боже, який опасний! Пара воздушна і гімнастика. А що ти думаєш? А їм передай? Для вас! Я вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі бути щасливою, бути здоровою, досягати всіх цілей, які ти вже поставила, які ще поставиш у наступному році. Ми тобі дуже вдячні за все, що ти робиш для нас, за те, як багато хорошого ти приносиш в наше життя, і ми будемо намагатися зробити те саме для тебе. Будь щаслива, така ж світла, яка ти є, ми тебе дуже любимо і цінуємо. Вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі багато танцювати і ніколи не втомлюватися, натхнення. І хочу діток, твоїх учнів, що завжди будуть вдячні за твої любові і старання. І ще дякую за те, що ти вкладаєш всю себе у наші постановки і у наше навчання загалом. Це відчувається і дуже мотивує. Бажаю ще розвитку не тільки в танцях, а й у інших сферах, що тебе цікавлять. І багато подорожей, і шоколадок. Дякую, вчителі, Даша, Даша, поздравляю тебе, Даша! Ура, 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 ура!
вчителю, мастер! Слово «да» треба, да? Ні. Я просто сьогодні красива, розчесана. Ось буде тепер після мене їсти? Да. Спасибо за те, що ти така класна. Спасибо тебе.